Олег Однороженко, позивний доктор, за фахом історик, один із найвідоміших в Європі геральдиків та сфрагістів, доктор історичних наук. Головний ідеолог громадської організації «Патріот України». Політв'язень. З 2012 по лютий 2014 року двічі був ув'язнений за політично мотивованими справами, амністований і реабілітований. З травня 2014 заступник командира по виховній роботі батальйона, а згодом полка «Азов». З першого дня повномасштабної війни брав участь в боях за Київщину, звільненні Херсонщини та боях на Донбасі. Заступник командира самохідного артилерійського дивізіону Збройних сил України. Тут все зрозуміло. І оскільки ви з 14-го року знаєте, що таке війна, я не буду вас питати, чи вірили ви, чи не вірили в те, що буде повномасштабна війна, тому що я розумію, що ви не просто вірили, а ви знали, що вона буде. Але от за цей рік вже з хвостиком, да, після 24 лютого, що ви для себе вважаєте найтяжчим, да, що ви бачили за цей рік, що для вас стало найбільшою втратою? Ну, найбільша втрата – це, звичайно, втрата побратимів. Це, я вам скажу, що в 2014 році це теж було, звичайно, важко, але зараз набагато більше людей гине. Зрозуміло, що в 2014-2015 році близько не ті втрати, хоча, звичайно, там все це переживалося дуже, але, знаєте, одна справа, коли там один побратим загинув там за... там кілька місяців, півроку, ще один побратим, ну це така, що можна адаптуватися. А зараз, коли ну, практично ну, як не щодня, то це звичайно важко, але ну, це війна. Тут треба розуміти, що втрати просто неминучі. Мене якби втрати, звичайно, задівають, але я вам скажу, що в мене саме великі втрати через те, що в нас недостатньо зброї. І ця західна допомога, вона і невчасна, і недостатня. Це дуже, дуже багато на яких прикладах можна показати, що ну, елементарна якась мінімальна військова допомога, вона дуже різко змінює ситуацію, вона реально рятує життя. Тому тут якби наша дипломатія, війні, да. Наша дипломатія мала б працювати просто, я не знаю, не на 100, а на 200%, щоб якось вибивати з цих наших партнерів цю додаткову зброю, тому що кожен недоданий танк – це чиєсь життя. Кожен недоданий там хаймар – це десятки чиїхось життів. Тут це проста звичайна арифметика. І мене от в цих втратах ну, найбільше вражає, ну те, що втрати, зрозуміло, війна, мене вражає, ну, дістає те, що це не обов'язкові втрати. Ми б їх не могли б не понести, якби справді ну, від початку в нас би вірили, від початку нам би давали належну кількість зброї. На жаль, ми знаємо, що це не так, і за цей рік дуже багато таких втрат, власне, через оці політичні наслідки. Олеже, я розумію ваш біль, але справа ж в тому, що ну, 8 років у нас було часу, наскільки я розумію. От з вашої точки зору, що було зроблено в побудуванні армії за ці роки? Я вам можу сказати, що те, що можна було зробити, зроблено багато. І це, я розумію, що зараз це все політично дуже так ну, напружено і зрозуміло, що тут не годиться якби там або лаяти, або хвалити попередню владу, або щось інше з сучасною владою. Я можу сказати, що ну, більш-менш те, що залежало від влади в побудові армії, воно було зроблено. І це було і при минулому президенті, при сучасному там складніша ситуація, звичайно. Але ну, я не можу сказати, так як от огульно говорять, що от, повний розвал там, і все таке інше. Ні, такого насправді не було. Армія готувалася, там свої якісь шероховатості були. Проблема в тому, що 8 років, розумієте, те, що можна було робити, ми то робили. Але давайте ж не забувати, що проти нас діяло ембарго. І ембарго стосувалося ж не тільки зброї, а і озброєнь. Ви ж пам'ятаєте, під якими це гаслами.
що, мовляв, накачування України зброї призведе до агресивності Росії. Нам дуже багато речей не постачали. Виявилося, що Росії не потрібно було приводів для того, щоб напасти. Звичайно, ну це була очевидна річ. В принципі, це з Заходу постійно доносилось. От 14-го року їм це постійно при будь-яких от адміністраціях наших постійно доносилося, що, вибачте, ну Росія це не та країна, яка там буде зважати на якісь там миролюбні ініціативи. Вона налаштована якби на агресію і рано чи пізно її здійснить, а єдине, що їй може перешкодити, це наше озброєння. Це постійно проговорювалося. Ну і вибачте, якби ну відомі речі, які там кожному українцю знані, вони ж пов'язані власне з цими речами, що ми намагалися ці всі якісь перешкоди обходити. Ну от знаменита справа Свинарчуків. Правильно, яка була з чим пов'язана? З тим, що ми комплектуючи намагалися здобути через якесь там ліве вухо, а насправді це ж можна було б робити нормально, якби з боку Заходу була добра воля нас забезпечувати зброєю, яку ми могли б хоча б купувати. Якщо б нам не давали, то я просто знаю, от, наприклад, в 2014-2015 році це ж була проблема оборони Маріуполя. Це якраз от серпень-вересень місяць, там говорилося про те, що дуже потрібні джавеліни, бо очікувалося, що росіяни будуть наступати танками. Ну, в принципі, що вони і робили. І постійно були розмови за ці джавеліни, і, в принципі, ну, джавеліни – це розходний матеріал, це ж не є ж якась суперзброя. А коли нам американці дали джавеліни? В 17-му році. В 17-му році, тобто через фактично 3 роки після того, як вже почалося такі військові дії. Тобто тут, з одного боку, можна закидати якісь речі там нашій владі попередній і нинішній, але треба розуміти, що ми були в надзвичайно таких стиснутих зовнішньополітичних обставинах. Тому що, ну вибачте, Америка нам, ясно, що допомагала трохи більше, але Німеччина нам, наприклад, зовсім нічого не допомагала. Ну це ж було знущання, коли вони там пишалися надісланими 5000 касок. Ми ж це ж не пам'ятаємо. Це вже класичний приклад. І це ж при всьому при тому, що всі чудово знають у ту техніку московську, яку розібрали під Києвом, вона була нашпигована німецькою апаратурою, яку в 21-му році ще постачали. Олег, слухайте, ну не дарма ж, а відомий чиновник і військовий німецький от буквально 2 дні тому назад попросив вибачення у Зеленського про ту політику, що вони не давали озброєння, хоча Україні дуже було потрібно. Він сказав, що йому соромно за це і таке інше. Ну, та що просто не говорять це. Ну, це якраз такі речі, що треба проговорювати, тому що, розумієте, зараз якби Захід займає проукраїнську позицію і допомагає, але ж ви розумієте, що ці настрої, вони достатньо мінливі. І якщо ми не будемо допрацьовувати в цьому плані, не будемо постійно з ними проговорювати, що їхня допомога, вона є і важливою, а їхня недопомога – це фактично потворствування агресору, то воно може скотитися в дуже для нас неприємні речі. Тому що ми критично залежимо від західної допомоги. Тут ми можемо як завгодно якби ставитися до їх політики і говорити якісь критичні речі. Там є за що говорити, там, починаючи з Будапештського меморандуму, оці всі речі там про 2-3 дня росіяни в Києві, як вони ж самі ж говорили, слідом за росіянами. Це все зрозуміло, але об'єктивно ми критично залежні від цього. І нам треба постійно працювати, постійно це все проговорювати. І тут дуже багато залежить від нашої дипломатії і якби політичної еліти. Ваша сім'я як переживає те, що ви вже стільки не вдома? Та сім'я в мене переживає нормально, бо я їх вивіз за кордон. Вони за кордоном. Ну, вони жили в Києві, власне, і ми виїхали, ну, коли почалося вторгнення, вони виїхали під Київ. Якраз під Київ почалося. Якраз той бік. Це, да, і вони буквально за день до того. Житомирський напрямок, так? Так, власне. Власне. Ну, у мене просто є близькі рідні в тому напрямку, тому я знаю, що там відбувалося.
І це, це був, я думаю, десь наш прорахунок, що якби оцей північний напрямок, він був не врахований. Ну, з іншого боку, там складна ситуація, зрозуміло, що, по-перше, білоруський чинник відіграв роль, і якби те, що Чорнобильська зона, якби, і отак виявилося, що Київ. Так вийшло, що в мене... Я заїхав в Київ, родина в мене виїхала з Києва. І, в принципі, ми спочатку не планували, що родина вам так виїжджати. Легше, що в небезпеці? Ну, мені об'єктивно легше. Я можу сказати, що для багатьох людей, для багатьох хлопців, реально воюється набагато легше, якщо родина в безпеці. Тобто, принаймні, в якомусь віддаленому регіоні або за кордоном.